У київській квартирі музею Павла Тичини після його смерті дослідники знайшли останні неопубліковані вірші поета. У них – таємниця юнацького кохання молодого Тичини. Той сад і ніч, і зорі. Де вони тепер? Згадай, як весна цвіла, зі мною ти радо йшла. А в серці мов крик, а серце розривалось, бідне, прощалось з тобою. Навік. Про перше ліричне захоплення і першу втрату коханої поета у документальному серіалі «Гра долі». Дивіться фільм «Я кличу тебе» на YouTube-каналі. Підписуйтесь і не пропустіть найцікавіші історії кохання.